Разумная собачка Соня, Андрей Усачев. Королівська дворняшка. В одному місті, на одній вулиці, в одному будинку, в квартирі номер 66 жила-була маленька, але дуже розумна собачка Соня. Соня мала чорні блискучі очі, довгі, наче в принцеси, вії та ще акуратний хвостик, яким вона обмахувалася, ніби віяла. А ще вона мала хазяїна, якого звали Іван Іванович Корольов. Тому поет тим собакам, що мешкав у сусідній квартирі, і не звав її королівською дворняшкою. А інші подумали, що це така порода. І собачка Соня теж так подумала, і інші собаки теж так подумали. І навіть Іван Іванович Корольов теж так подумав. Хоча знав своє прізвище краще за інших. Щодня Іван Іванович ходив на роботи, а собачка Соня сиділа сама у своїй 66-й королівській квартирі і страшенно нудьгувала. Певно тому з нею траплялися всілякі цікаві історії. Адже коли стає дуже нудно, завжди хочеться зробити щонебудь цікаве. А коли хочеш зробити щонебудь цікаве, щонебудь обов'язково та вийде. А коли щонебудь виходить, завжди починаєш думати, як же це вийшло. А коли починаєш думати, чомусь стаєш розумніше. А чому? Хто знає. Хто зробив калюжу? Коли маленька собачка Соня ще не була розумною собачкою Сонею, а була маленьким розумним цуценям, вона часто робила калюшку в коридорі. Хазяїван Іванович дуже гнівався, тичав Соню носом і примовляв. Хто зробив калюжу? Це хто зробив калюжу? Виховані собаки, додав він, при цьому мають терпіти і не робити калюж у квартирі. Собачці Соні це, звичайно, страшенно не подобалося. І замість того, щоб терпіти, вона прагнула непомітно робити свою справу на килимі, тому що на килимі калюш не залишається. Та одного дня вони вийшли гуляти на вулицю, і маленька Соня побачила перед під'їздом величезну калюжу. «Хто зробив таку величезну калюжу?» – здивувалася Соня. А за нею вона побачила другу калюжу, ще більшу від першої, а за нею третю. «Це, певно, слон», – здогадалася розумна собачка Соня. «Скільки ж він терпів», – подумала вона з повагою. І відтоді перестала робити калюшку в квартирі. «Доброго дня! Дякую і до побачення!» Якось на сходах маленьку собачку Соню зупинила літня незнайома такса. «Усі виховані собачки», – суворо сказала такса, – «при зустрічі мають вітатися». «Вітатися» – це означає говорити «доброго дня», «привіт» або «здравствуйте» та виляти хвостиком. «Доброго дня», – сказала Соня, якій, певна річ, дуже хотілося бути вихованою собачкою, і, вильнувши хвостиком, побігла далі. Та не встигла вона добігти до середини такси, що виявилася неймовірно довгою, як їй знову гукнули. «Усі виховані собачки», – мовила такса, «мають бути вічливими, і якщо їм дають кісточку, цукерку чи корисну пораду, говорити «дякую». «Дякую», – сказала Соня, якій, звичайно ж, дуже хотілося бути вічливою та вихованою собачкою, і побігла далі. Та щойно вона побігла до таксиного хвоста, як ззаду почулася. «Усі виховані собачки мають знати правила доброго тону і, прощаючись, говорити «до побачення». «До побачення», – крикнула Соня. І задоволена тим, що знає тепер правила доброго тону, кинулася наздоганяти хазяїна. Від цього дня собачка Соня стала страшенно вічливою і, пробігаючи повз незнайомих собак, завжди говорила «доброго дня», «дякую і до побачення». Шкода, що собаки їй траплялися надзвичайнісінькі, і багато хто закінчувався раніше, ніж вона встигала все сказати. Що краще? Собачка Соня сиділа біля дитячого майданчика і думала, що краще –
бути великою чи маленькою. З одного боку, думала собачка Соня, великою бути значно краще. І кішки тебе бояться, і собаки тебе бояться, і навіть перехожі тебе побоюються. Та з іншого боку, думала Соня, маленькою теж бути краще, адже ніхто тебе не боїться і не побоюється, і усі з тобою грають. А якщо ти великий, тебе неодмінно водять на повідку і одягають на тебе намордник. Саме цієї миті повз майданчика проходив величезний і злючий бульдог Макс. «Скажіть, – ввічливо запитала його Соня, – а це дуже неприємно, коли на вас одягають намордник?» Макса це запитання чомусь страшенно розлютило. Він грізно заричав, рвонувся з повідця і, перекинувши хазяйку, погнався за Соною. «Ой-ой-ой! – думала собачка Соня, чуючи за спиною грізне сопіння. Все-таки великою бути краще. На щастя, дорогу їм трапився дитячий садок. Соня огляділа діру в огорожі і хутенько прослизнула в неї. Бульдог вже ніяк не міг пролізти в діру і лише голосно хекав з того боку, як паровоз. Все-таки добре бути маленькою, зміркувала собачка Соня. Якби я була великою, я б ні за що не проскочила в таку маленьку щілину. Та якби я була великою, подумала вона, нащо б я взагалі попхалася сюди? Та оскільки Соня була маленькою собачкою, то вона все-таки вирішила, що краще бути маленькою, а великі собаки нехай вирішують самі. Як Соня навчилася розмовляти? Якось собачка Соня сиділа біля телевізора, дивилася свою улюблену передачу «У світі тварин» і думала. Цікаво міркувала вона, чому люди вміють розмовляти, а тварини ні, і враз її осяяло. Адже телевізор теж розмовляє, подумала Соня. Коли його вмикають в розетку, отже, подумала розумна Соня, якщо мене увімкнути в розетку, я теж навчуся розмовляти. Узяла собачка Соня і сунула хвоста в розетку. А там хтось як вщепиться в нього зубами. Ай-ай-ай, зарепетувала Соня, відпустіть, боляче. І висмикнувши хвоста, відскочила від розетки. Тут з кухні прибіг здивований Іван Іванович. «О, такої, – сказав він, – і погладив тремтячу Соню, додав, – дурненька, адже там електричний струм. Будь обережніша!» «Цікаво, який він в себе, цей електричний струм? – міркувала собачка Соня, з острахом поглядаючи на розетку. Маленький, а який злий, добре про його приручити. Вона принесла з кухні маленьку кістку і поклала її перед розеткою. Та струм з розетки не висунувся. Можливо, він не їсть кісток або не хоче, щоб його бачили, подумала Соня. Вона поклала поряд з кісткою шоколадну цукерку і пішла гуляти. Та коли вона повернулася, все виявилося цілим. Цей електричний струм не їсть смачних кісточок. Цей електричний струм не їсть шоколадних цукерок. Дивний він якийсь, подумала розумна собачка Соня. І від цього дня вирішила триматися від розетки подалі. Як собачка Соня нюхала квіти. Понад усе на світі собачка Соня любила нюхати квіти. Квіти були такі запашні і так приємно лоскотали в носі, що понюхавши їх, Соня одразу ж починала чхати. Чхала вона прямо в квіти, тому вони пахли і лоскотали ще сильніше. І так тривало доти, доки Соні не починала запаморочитися в голові або не облітали всі квіти. Ну ось, гнівався Іван Іванович, знову розшматувала увесь букет. Соня сумно дивилася на обсипані пелюстки і важко зітхала, та нічого не могла з собою вдіяти. До різних квітів Соня ставилася по-різному. Кактуси, приміром, вона не любила, хоча вони й не облітають. Але коли чхаєш кактуси, вони коляче встромлюються вниз. Дуже подобалися їй бузок, півоні і жоржини. Та найбільше собачка Соня любила чхати на кульбаби. Набравши їх побільше, вона вмощувалась десь на лавці, і пушинки літали двором, наче сніг. Це було неймовірно гарно. Літо на дворі, і сніг іде. І ставало на вулиці, начебто навіть трохи прохолодніше. І Іван Іванович одразу ж заганяв Соню додому. Боявся, що вона застудиться. Він взагалі мало розумівся на красі і квіти додому приносив рідко. На щастя, перед будинком, просто навпроти,
Їхнього вікна розташувався чималий квітник з пібоніями, і собачка Соня часто густо лазила туди з головою і чхала собі на втіху. Та одного дня її підстеріг двірник Сідок. «Ага», – закричав він, – «так от хто псує мої півоні?» І довго ганявся за собакою Сонею з мітлою. Соня поскаржилась Івану Івановичу, але той і не подумав заступатися. «І взагалі», – сказав він, – «мені не дуже подобається, коли до мене приходять гості, а ти починаєш чхати в їхні квіти. Виховані собачки так не роблять. Чхати треба не в квіти, а в носову хустку». Собачка Соня уявила, який безглуздий вигляд вона матиме, сидячи в квітах з носовою хусткою, та нічого не відповіла. Іван Іванович і справді купив їй носову хустку. Тепер, коли до них приходили гості, Соні доводилося чхати в цю хустку. Та якщо вдома чи на вулиці поблизу нікого не було, собачка Соня чхала не в хустку, а собі на втіху, тому що так значно приємніше.